На Закарпатті, як і по всій Україні, триває вакцинаційна кампанія. Перша партія вакцини AstraZeneca – 14,5 тисячі доз – прибула в нашу область ще 25 лютого. Її розвантажили на спеціальний медичний склад із відповідними умовами зберігання. Першими для вакцинації обрали медиків обласної інфекційної лікарні. Схема сама вакцинації, вона є, вона визначена МОЗом. Відповідно, Міністерство охорони здоров'я сам протокол вакцинації передав на місця. На місцях проводиться тренування. Тренувалися вони по різним видам вакцин, тому що вони там мають різний протокол дій. А прізвище, ім'я, по батькові людей, які будуть вакциновані, це інформація службова і не може бути розповсюджена, тому що це персональні дані. В яких місцях це буде проводитися, також інформація не розголошується, про це знають ті люди, яких відповідно будуть вакцинувати. Також першочергово почали щепити медпрацівників із мобільних бригад з імунізації та тих, хто працює у лікарнях, де надають медичну допомогу хворим на COVID-19. Вакцину передали і в інші райони та міста краю. Перший етап вакцинації від COVID-19 11 березня стартував на Тячівщині. Першим вакцинувався керівник медичного закладу, директор КНП Тячівська районна лікарня Федір Яринич. Якихось побічних не відчуваю, так що це тільки прививка і обична, які прививки отримали з дитинства. Приклад показав для всіх, що можуть іти і треба всім, я думаю, в першу чергу медичним працівникам, які працюють із ковідними хворими, привітися тримати прививку. Якщо ми хочемо побороти цей коронавірус, то тільки один шлях, який є, це привіт. Чим більше буде привіт у людей, буде більше, скажімо, колективний імунітет, який буде сформований, і так ми можемо перервати цей ланцюжок передачі цієї інфекції. Тим часом щепитись мали можливість не лише медики. Використання залишки вакцини для щеплення публічних осіб з метою популяризації імунізації – такі зміни у дорожній карті запровадження вакцинації проти COVID-19. Голова ОДА Анатолій Полосков як публічна особа скористався можливістю вакцинуватися. Показати приклад, що це дійсно корисна справа, корисна як власне для себе, так і для наших оточуючих, що дуже важливо. Але не на другому місці, власне, захист себе від той напасті, яка навколо нас. Маска, дистанція і так далі, все, про що ми давно знаємо, дотримання всього цього – це залог нашого здоров'я і нашого майбутнього. Вакцинація – це дуже великий крок якраз в напрямку захисту. Голова Закарпатської облради Олексій Петров також вакцинувався від COVID-19. Про це він повідомив на своїй сторінці у Фейсбук. Хвороба у найстрашніших її проявах лютує на Закарпатті. Лише від нашої відповідальності залежить, як довго це буде продовжуватись. Важко зрозуміти тих, хто не вірить у небезпеку, яку несе COVID-19. І з перших днів пандемії своїм прикладом намагаюся донести, що усім нам необхідно берегти себе і оточуючих, написав голова облради у дописі. Тим часом вакцинуватися готові далеко не всі закарпатці. Ні. Тому що не хочу. Нащо мені то? Мені не треба то. Мене Бог держить, доки держить, та й все. Насчет того, я думаю, що ні. Тому що я не вірю. Вони ж лікарство ще не придумали від віруса, а вакцинація вже є. Ну це все я рахую. Ну, навіть не знаю, що сказати. Яка от головне, щоб було здоров'я. Однак медики продовжують наголошувати, вакцинація полегшить перебіг хвороби та сприятиме зменшенню летальних випадків. Цього тижня проводили і тренінги для мобільних бригад. Усі вони будуть залучені для реалізації вакцинаційної кампанії у краї. Загалом 8 бригад мають щепити приблизно 3 тисячі закарпатців, що у критичній групі. За день одна така бригада може вакцинувати 100 осіб. Загалом до кінця наступного року заплановано щепити половину населення Закарпаття, а це півмільйона краян.